Поговоримо вже про Вагнер і про Євгенія Пригожина, який влаштував заколот і утік до Білорусі. Він порушив свою обітницю мовчання і вийшов на зв'язок і сказав чергове своє звернення, записав Євген Пригожин. І ось що він сказав, що історія, грубо кажучи, ну не те, щоб ПВК Вагнер закінчена, історія його участі у війні, як він сказав, ми ще своє слово у війні скажемо. Що він мав на увазі, на вашу думку? Треба йому говорити, звичайно ж. Просто щоб говорити, та підтримувати себе в інформаційному полі. Ну, обов'язково. Це вже він розуміє, що тут або-або. Тобто цей клан, який зробив на нього ставку, тобто розуміє, що він його не можна, він не хотів би, щоб його зробити ось цим козлом відпущення. І тому, звичайно ж, він повинен підтримувати свою медіа-активність, він повинен звертатися до прихильників, а дуже дійсно багато прихильників на сьогодні саме є по Росії. Ми бачили і написи, і різні постери, що, як же це називалось, що Пригожин – совість Росії. Тобто ми бачимо, що люди реально, і так само в Ростові показали, що люди реально підтримують цього бандита. Вони, ну і я, до речі, думаю, що вони би підтримували будь-кого, хто би виступив проти оцієї кремлівської мафії, проти от цих багатих генералів, політиків, які мешкають на Рубльовці і, мовляв, ніяк не дотичні до життя звичайних росіян. Тому ця група впливу, яка здійснила державний заколот, звичайно, що вона буде і далі використовувати Євгенія Пригожина, звичайно, що це і в його так само інтересах, тому що все ж таки оте коло прихильників, оте серед населення російського і серед, власне кажучи, найманців, які становили кістяк Вагнера, ну це ж все нікуди не ділось. Ми ж не чули ні про які масові арешти, там де тисячами людей кидали до в'язниці, як, наприклад, вчинив після заколоту Ердоган. Тобто всі ці люди, вони є, вони нікуди не ділись, і звичайно, що до тих пір, поки є ці люди, звичайно, для них є Пригожин тією публічною фігурою, на яку вони орієнтуються. І, до речі, це також актуально після закриття його от медіа імперії цей Патріот, коли він був другою зацитованістю особою після Путіна, тепер він намагається вже, звичайно, він вже не стане аж настільки масово цитованим, але принаймні підтримувати цей зворотній зв'язок з своїм середовищем прихильником, ну це його обов'язок, це його завдання для того, щоб просто вижити. Що він показав, на вашу думку, по Росії, як похитнувся авторитет Росії після цього? От секретар РНБО Олексій Данілов, він як висловився, зараз я процитую безпосередньо і точно, як сказав Олексій Мячеславович, він каже, що заколот Пригожина показав, що Росія не є державою. Ну, з одного боку, так, ми тут можемо зараз говорити все, що завгодно, але насправді, давайте, якщо об'єктивно, які такі, знаєте, нерухомі або непорушні святі речі в Росії зачепив Пригожин, і наскільки це може бути болючим подальшому для Російської Федерації? О, безперечно. Тобто, взагалі, ось цей кейс Пригожина показав, що ось ця Росія, вона не є такою державою з інституціями в нашому, в класичному розумінні, а це є таке типове феодальне утворення, яке розподілено між різними групами впливу. Тобто, ми побачили Кадирова, який там має своїх, скільки там, 3-4 області, регіони Російської Федерації, тобто він має Кавказ. Ми побачили Пригожина, за яким, ну, також можна сказати, 5 регіонів, і якісь губернатори називали прізвища, які виступали в ролі основних перемовників. Тобто ми побачили основних олігархів, які володіють, ну, це вже бізнесом, тобто цим родовищами Російської Федерації, і вже розпоряджаються ними, і над ними побачили сюзерена, який, власне, віддає в управління своїм феодалам, ну, і ті вже розпоряджаються
як завгодно. Тобто там немає інституцій, там немає судів, там немає розподілу на три гілки влади, там все вирішують ключові особи. Сьогодні сильний Кадиров, вся Росія боїться Кадирова, вся Росія йому плеще в долоні, завтра з'явився Пригожин, знову ж таки вся Росія, а вчора був Путін і не було нікого окрім Путіна, і він робив абсолютно все, що хотів, і російське суспільство показувало, що воно абсолютно нормально, лояльно до цього ставиться. Тобто після того, як Пригожин показав, що можна іти спокійно собі на Москву, можна позбивати літаки, можна десь повбивати прикордонників, до речі, тобто вони ж не без бою заходили в Ростов, там були жертви. Так от, все це можна зробити, тебе після цього оголосять терористом, тебе, твою організацію оголосять там терористичною, такою заколотником, а після цього можна спокійно собі домовитися з кремлівською владою і поїхати, для прикладу, в ось в таку саму сіру зону, яка сьогодні називається держава Білорусь. І, в принципі, продовжувати свою діяльність. А от коли потрібно, то так, без проблем взяти свій приватний літак і злітати, наприклад, до дружини на день народження в Санкт-Петербург, повернутися після цього. Ну, взагалі, до речі, взагалі така, вибачте, дич, коли він повертався до Росії, там у російських пропагандистів, які почали відверто вже його мочити, в тому числі ось цей Кисельов, Дмитро Кисельов в ефірі Первого каналу, він же говорив, що, боже, ми там на 1 трильйон рублів надавали Пригожину грошей, хоча ніколи Путін не визнавав того, що вони фінансували ПВК Вагнера, а насправді зараз починають ось ці всі консерви відкриватися. І пропагандисти на собі рвуть волосся. З одного боку, їм же дана команда просто його реально втопити у багнюці, а з іншого боку, він просто-напросто собі спокійно літає то до Петербурга, то ще з кимось там зустрічається, бачиться. Ну, таке дуже смішна історія. І це не просто смішна, дуже багато проблем цим польотом створив Пригожин для ось цих російських впливових осіб. Чому ми і не чуємо аж таких якихось заяв від інших силовиків? Тому що питання там стояло дуже просто. Якщо Пригожин може прилетіти собі спокійно і його, і йому за це нічого не буде, то це означає, що одного разу він може, ну, або ж його люди прийти до тих такі пропагандистів і, так м'яко кажучи, жорстко спитати, чому ж вони його мочать. І, звичайно, багато людей хвилювалися десь за своє життя, за свої статки, тому що вони побачили, що навіть після того, після нібито перемоги Путіна, ну, ніби Путін подавав вже це як свою перемогу, що він, мовляв, домовився, кудись прогнав цих пригожинців, вагнерівців в Білорусі і так далі. Навіть після цього спокійно ватажок, ну, нібито формально цього терористичного групування, заколотників, спокійно гуляє собі Росією, прилітає куди йому потрібно, і таким чином багато людей боялись, що так, що він, значить, ще досі в силі і він може помститися. Тому так, дійсно, це просто підрив взагалі всього, на чому базувалася російська держава. Тобто оця ієрархічність, оцей вождизм, авторитаризм, коли влада є святою, і там влада – це не інституція, а це персоналія, і хто має силу, той має владу. Так от показали, що в Путіна цієї сили немає, як виявилося, а це означає, що і визнання його влади, ну, воно вже є насправді мінімальне десь в його самого оточення. Тобто лише питання часу, коли буде вибудована та конфігурація, яка змістить Путіна, змістить оцю групу лояльних до нього людей і, власне кажучи, перебере владу в самій Росії. Давайте ще повертаючись до Пригожина, до його особи, все ж таки він записавши оце звернення, ну, сказав так, що буде от якісь участі Вагнера у війні, ми ще себе покажемо, хоча Буданов говорить, що більше Вагнер ніколи на українській війні не з'явиться, але в контексті цього, знаєте, тривоги українцям не зменшує, наприклад, декілька факторів, зокрема, одним із таких є те, що Сумщину обстрілюють
доволі серйозно. І черговий приліт по Сумах, по центру міста влучив шахет сьогодні в день, який забрав уже, станом на зараз, життя двох людей. Ще низка осіб була поранена. Суми. Перед цим 29 червня командувач об'єднаних сил Сергій Наєв, який зараз нас відповідає за все північне угруповання, за оборону від Росії і в тому числі від Білорусі, він порекомендував жителям Сумщини прикордонних регіонів евакуйовуватися бажано, тому що це все ще залишається такою небезпечною ділянкою. Ну і хто багато хто почав зв'язувати. Ага, Сумщина, північ, евакуація, Пригожин, Білорусі. Значить, є небезпека, включно із вагнерівцями, що підуть знову з півночі росіяни. Так це чи ні? Якби ви склали докупи всі ці фактори? Ну, в цьому випадку мені дуже просто, тому що ми можемо покладатися на якраз на очільника нашого головного управління розвідки, і вони своєчасно відстежують всю ситуацію, своєчасно інформують населення, тобто тут потрібно слідкувати, і як завжди правило тут дуже просте – покладатися лише на офіційні канали інформування. Я думаю, що в ГУРі точно більше інформації, ніж в кожного із пересічних громадян. Тому немає проблем з цим. А от те, що росіяни будуть і далі кошмарити дійсно прикордонні території, прифронтові території і навіть прифронтові прикордонні області, такі як Сумщину, Харківщину, Чернігівщину, цей процес не зупиниться. Ми повинні розуміти, що це війна тривала надовго. Завдання росіян сьогодні – розтягнути наші сили, зв'язати їх і не дати можливості перекинути в безпосередню зону бойових дій. Тобто вони і далі будуть обстрілювати наші прикордонні території ось цими кабами, будуть ракети запускати, шахеди і тому подібне. Все для того, щоб зв'язувати наші сили і, звичайно ж, де це можливо, посіяти напругу. Тобто тут, окрім того, їхнє ж завдання є також відтягнути наші зенітно-ракетні комплекси, розтягнути їх. Тобто вони розуміють, що у нас обмаль насправді засобів протиповітряної оборони, і тому будуть просто-напросто шукати ті місця, ті слабинки, де вони можуть вдаряти. Тобто хай це не буде в тому жодної військової доцільності, але все ж таки от створювати ось цю суспільну напругу, тому що після кожного такого удару, звичайно ж, в людей піднімається якесь обурення, ну ми вже думали, що нас не обстріляють, а де ж наше ППО, вже так багато цього ППО передали західні партнери, ну треба визнати, що ні. І найближчим часом це не зміниться, і тому, звичайно, що тут всі, хто не задіяні в силах оборони, в допомозі сили оборони, і це незалежно, до речі, чи то Сумщина прикордонні області, чи то Харківщина, знову ж таки Запоріжжя це стосується, Херсонщина, тут Донеччина, звичайно, як ситуація в Краматорську сталася з цією ракетою. Тобто всім, звичайно, порада поїхати подалі від, як мінімум, від зони ураження артилерії, чи то ствольної, чи то реактивної, ну і, звичайно ж, цими керованими авіабомбами. Сергію, в такому випадку, от якщо говорити, виходить, що загрози з півночі наразі ну якби немає. Хоча в ці всі рухи, включно із Вагнером, які переміщаються чи то не переміщаються щодо Білорусі, до кінця не зрозуміло. Вони спонукали, наприклад, на ставці Верховного Головнокомандувача ухвалити рішення Наєву додатково провести там огляд наших північних кордонів і посилити там безпеку. Це з одного боку, якби немає загроз, всі говорять все спокійно, з іншого боку, є ось такі жести. Обов'язково, тому що загроз немає станом на тепер. Тобто про можливі загрози ми почуємо, якщо такі будуть, але питання в тому, щоб ми були перші готувалися і були не реактивними, а були проактивними. Тобто ми укріплюємо кордон, ми продемонстрували, що ми готові до будь-якого сценарію розвитку ситуації. Більше тут, я думаю, реакції на наших сусідів, на поляків, на литовців, тому що вони серйозно сприймають якраз наявність додаткового групування, тобто кілька тисяч бойовиків на території невеликої держави Білорусі, це звичайно, що завжди виклик для системи безпеки. Тобто поляки, литовці, вони приводять свої збройні сили в підвищену бойову готовність. Звичайно ж, ми повинні також діяти синхронно з нашими партнерами, тому відповідно відбуваються всі ці рухи на кордоні, але сам командувач Наєв, він добре укріпив свого
часу лінії оборони на Донбасі, і тому безперечно, що він чудово впорався, вже можна сказати, що чудово впорався зі своєю роботою по укріпленню нашого північного кордону.